Хмельницьк залізобетон – одне з провідних виробників в області будівельних матеріалів. Навіть в часи кризи підприємство не простоювало, навпаки, впроваджували новітні технології. Раніше це робилось старим вібраційним, старим агрегатно-поточним методом. Було дуже багато ручного труда. Пропарювали сутки, потім утром витаскували, опять кранова операція, розопалублювали, обрізали натяження. І все це було задіяно дуже багато народу. Тепер і металу потрібно менше, і працівників. Процес виробництва плит автоматизований, часу на виготовлення йде менше. А головне, якість продукції зросла. На складах плити майже не затримуються, купує вся Україна. Але проблем у будівельників вистачає. Найперше, зросли в ціні комплектуючі будматеріалів. Ціни на металопрокат за 6 місяців виросли майже на 1000 гривень. На цемент на 120 гривень на тоні, щебінь, пісок десь від 10 до 14 гривень, транспортні витрати до 14%, енергоносії десь виросли також на 15%. Тому сьогодні не дає можливості по тих кредитних відсотках, які сьогодні нам пропонують банки під 18-20%, брати кредити і оплачувати будівництво житла в кредит. Відтак, на дешеве житло поки що розраховувати не доводиться. Більше надії на свій куток мають пільгові категорії населення і бюджетники. У Хмельницькому тисячі людей чекають в черзі на квартири. 25 років назад там люди ставали в чергу, там десятки тисяч людей в цій черзі записані. В черзі отримують сьогодні житло тільки за програмами. Доступне житло – це 100 лікарів-вчителів. На Зерні ми минулому році дивились об'єкт, який був збудований. Це молодіжне кредитування, погостило 15 працівників правоохоронних органів, вони будуються, організовують будівництво, виділяють своїм працівникам. І 16 інвалідів Великої Вітчизняної війни отримали по черзі в першому кварталі цього року квартири за рахунок державного і міського бюджету. Решті доводиться чекати в черзі або купувати квартири за свої гривні. Разом з тим Хмельницький розбудовується, тут розпочали зводити аквапарк. Кажуть, він буде одним з кращих в Україні. На осінь запланували здати сучасний торговельний центр на вулиці Геологів біля речових ринків.